ранку, друзі. Тема сьогоднішнього нашого експерименту мала бути зовсім іншою. Але так сталося, що вранці я забула свої речі у громадському транспорті. Чи є шанс знайти забуте в нашому місті Миколаєві? Ми про це й будемо дізнаватися сьогодні у нашому випуску. Буду оптимістом. Втратити ще не попрощатися з загубленою річчю. Якщо є ще в світі добрі люди, то річ мою не привласнять, а віддають водієві. Маршрут транспортного засобу я пам'ятаю. Спробуємо додзвонитися до директора підприємства. Алло, здравствуйте. Это предприятие ПИК? Да. Смотрите, у нас вот такая проблема. Сегодня ехали утром в маршрутке и забыли пакет с ценными вещами. Вы не подскажете, как бы нам вернуть его? То есть там обратиться нужно к диспетчеру будет, правильно? Да, и будете объяснять, машина какая, что его тогда будут спрашивать водители. Я поняла. Отож, нам порадили звернутися на кінцеву станцію і сказали, що варто поспішати. Так і зробили. Звертаємося до диспетчера, проте не говоримо, що ми знімальна група. А ви диспетчер 91-го? Скажіть, я сьогодні утром їхала і забила пакет з цінними вещами. Як-то я змогу його забрати? І одразу купа питань, з ким я їхала, який номер транспорту, який був водій. А, я не знаю. Пам'ятаю тільки, що маршрутка була помаранчева, а водій у шапці. Диспетчер сказала, що зараз буде телефонувати всім водіям з помаранчевими машинами, а їх на маршруті 10. Відволічемося від моєї втрати і запитаємо у людей, чи забували вони що-небудь у громадському транспорті. Здравствуйте, скажите, а у вас было в жизни такое, что вы забывали вещи в маршрутке? Нет, нет. Ни разу не забывали? Нет, внимательная нет. Женщина? Очень. Да нет, не забывал. Ни разу. Нет. Ни разу? Ни разу. А как это у вас получается? Не знаю. Нет, ни пытаюсь разу? Это не делать. Невже це тільки я така неуважна? А ні. Ехала я в маршрутке, поклацал телефон, положил его в карман, выбежал с маршрутки, он выпал. И что вы делали? Побежал на остановку на конечную и уже не нашел маршрутку. Задумался, положил кошелек на колени, встал и ушел. И что? Ну и все, ничего, без кошелька остался. Маршрутка уехала, номер не запомнил, смысла было делать что-то ноль. Повертаємося знову до моїх пошуків і вже говорю, що я журналіст. Диспетчер Оксана розповідає, що такі випадки, як у мене, не поодинокі. Якщо водитель знаходить, то завжди повертається, якби вони приносять в обов'язковому порядку. Буває, що люди підносять, буває, що сам побачив, там пакет лежить, обов'язково вони залишають або тут. Тобто ви такої тут ще й бюро знаходок, да, по місті? Да. Поки що мої пошуки марні. Водії розповідають, що пакет мій не бачили. Поспілкуємося з ними. Ну, ерунду всяку, ну, ручки там. О, і що ви робите з ними? Ну, куди ложу на торпеду? Що? То книжки, зошити, сумки. І куди ви їх діваєте? Сюди здаємо. Здається, шансів в мене немає, адже в маршрутці ще залишалися люди. А це означає, що пакет мій могли забрати. Хоча дуже дивно, я би так не зробила. Ну що я можу сказати, висновок такий, мої ми речі не знайшли. Але якщо з вами трапилась така сама ситуація, не засмучуйтесь. Шанс забрати свої речі у вас є. Головне вчасно зорієнтуватися. Не волнуйтесь понапрасну, ні за що і ніколи. Если что-то потеряли, ну подумаешь, беда. Вам вернут бюро находок, ваш учебник и тетрадь. Но, пожалуйста, не надо.